Торік це обійстя визнали найкращим у Березівці Новоушицького району. Із цього заквітченого двору Толокай сьогодні починає подорож селом. На ошатному подвір'ї хочеться затриматись. Господині ще немає, та всі її четверо дітей і маленький онучок на місці. Невістка корів зустрічає, двійнята палісадник прополюють. Ми все робимо, що мама нас просить. А от і мама фельдшерка додому на обід поспішає. Валентина Леонідівна розповідає, був час, у цьому будинку березівчани з'являлися на світ. Потім ФАП перенесли у нове приміщення і все тут поросло чагарниками. Цей будинок стояв, заріз був, тут ліс, тут не видно було будинку. І нам на загальних зборах колгоспних люди проголосували і дали нам цей будинок. Доклали немало рук, аби привести садибу до ладу. Щоб усе встигати, господиня встає у досвіта. Ну, знаєте, як кажуть, хто рано встає, тому Бог подає. І так. Працювали, батьки допомагали багато, а зараз діти допомагають. А головне – любити, мабуть, свою справу. То ми любимо квіти, кругом садимо квіти, де лиш можна. А це подвір'я кращому селі визнали торік. Тут порядкує вчителька. Влітку в неї замість підручників у руках – в'язка за плечима. У Березівці близько 200 дворів. У 80-х сюди переселили родини Злоєвець – села, затопленого Дністровським водосховищем. На новому місці, пригадують, досить швидко прижилися. З місцевими порозумілися, здружилися. Та ностальгія береться щоразу, як на води Дністра дивляться. З-поміж зелені визирає скромна церковка. До неї тодішні переселенці перевезли все начиння своєї церкви Успіння Пресвятої Богородиці. І назву зберегли. Патріархату вона рідного київського, свого. Як свого часу хоч і нечисельною громадою храм організували, так тепер гуртом за допомогою благодійників його утримують. Найбільше нам допомагає благодійний фонд зміцнення громад. Завдяки благодійному фонду і завдяки нашій громаді ми своїми силами зробили тут такий невеличкий ремонт, докупили ще дещо і зробили це церковцю таку гарненьку. Бо Біблія як каже? Біблія каже, що хто щедро сіє, той щедро буде жати. Наталія Іванівна, як перебиралась із затопленого села, верстата із собою прихопила і ще ткала килими. Цього невеличкого зробила одразу після проголошення незалежності України. Мене приглашали на цей. Як було в Хмельницькому з чистої кірниці фестиваль, там таке було. В 93-му було. То вже в мене вже було виткане. У доробку майстрині два портрети і обидва великого кобзаря. Один був такий у шапці, а то був такий другий, був така вишивка була в журналі. Подивилася, ти думає, такий зроблю. А портрет важко робити? Ну, трошки важче, бо там все дрібніше таке. Домотканий Шевченко, той, що без шапки, тепер прикрашає шкільний краєзнавчий куточок. До 1500 гектарів Березівської сільради обробляє Сварог Дністер. Цього року весь масив під посівами сої. Наше господарство перейшло, яка ми віддали його в оренду корпорації Сварог Везгру. У 2007 році почалася ця компанія, договорами почали заключати у 2008 році, і по теперішній, вже зараз ми переоформляємо вже на другий срок оренди. У нас паїв до заключених договорів вже разом ще буде, на даний момент у нас є 615 договорів. Загалом у Новоушицькому районі корпорація «Сварог Вестгру» працює на понад 6 тисячах гектарів землі і об'єднує до 3 тисяч пайовиків. Працює корпорація на Новоушицькому районі давно. Головна задача корпорації – це не тільки вирощування зернових та технічних культур і обробіток землі, а й надання всіляких послуг по соціальних угодах нашим орендодавцям. Ми відраховуємо на сільській раді 50 гривень з гектара. Ці гроші йдуть на допомогу релігійним громадам, клубам, школам, дитячим садкам та допомога нашим пенсіонерам. У невеличких селах Березівської сільради на прожиття заробляють в основному вирощуванням худоби і здаванням молока. У вирішенні соціальних питань заручаються підтримкою благодійного фонду. Ми дуже задоволені, що нас Бог звів
з цією корпорацією і з Хмельницьким регіональним благодійним фондом зміцнення громад. Це дійсно люди, до яких можна звернутися, і дійсно, що вони можуть допомогти. Дитячому садочку, що розмістився у колишньому панському будинку, допомогли з відновленням після пожежі, приміщенню сільради, заміною на пластикові вікон та дверей, а школі – численною технікою, біндер, ламінатор, сканер, принтери, комп'ютери, багатофункціональні комплекси. Щоправда, і директор тут не сидить, склавши рук. Пише і реалізовує багатотисячні міжнародні проекти, аби у віддаленій сільській школі його 60 учнів, бодай чимось обділеними, не почувались. А оскільки товаришують з благодійним фондом, діти беруть участь в організованих ним же традиційних творчих конкурсах «Моє майбутнє з рідною землею». П'ятикласниця Богдана пригадує, що було на роботах, з якими перемогла. На одному з малюнків було зображено річку, а на другій стороні – вітряк. Там було хазяйство сільське, вівці паслись на оборі, була буда собача. А на другому малюнку був ліс, там дівчаті стояли, одна коло собаки, а друга обнімала коняку. До школи ще повернемось, а дорогою зазирнемо у сільський музей. Ідею його створення виношували так довго, що багато експонатів уже й втратилось. Це все, що ми маємо, це все, що ми буквально з кожної хатини, з кожної родини, з кожної сім'ї. І ми збирали, багато людей самі приносили. І дуже були раді, що іменно їхні речі, їхня спадщина залишиться для їхніх дітей і для їхніх внуків. Цій вінчальній сорочці 110 років, а її й досі одягають, як треба, на заходи. У цій люльці маленькою колисали сільську голову, а тарілка із півником береже у собі спогад про страшний голодомор. Одна бабуся розповідала, що в 1932-33 році, коли саме на Україні був голод, до їхньої хатини прийшла жінка. Вона дуже просила, щоб дали якісь продукти для її дітей. А мати цієї бабусі їй поспівчувала і дала їй картоплі і муки. У Березівському музеї навіть весілля організовують в українському стилі, а місцевий колектив «Надністрянка» із автентичними обрядовими піснями стає їх музичною оздобою. Саме розпал канікул, а Березівська школа вже готова до зустрічі з учнями. У 80-х, як переселяли люд із Лоєвець, заклад будували на швидкоруч. Тому вже за пару десятиліть він був у критичному стані. Тож директор ініціював для громади співпрацю з міжнародними інвестиційними фондами. Перший інвестиційний проект було реалізовано у 2004 році з Українським фондом соціальних інвестицій УФСІ. На капітальний ремонт приміщення школи було виділено 400 тисяч гривень, які були реалізовані і освоєні буквально за місяць. Було замінено дах школи повністю, шиферну покрівлю, було замінено систему опалення школи. Але за роки експлуатації опалювальна система почала вимагати реконструкції, а приміщення – енергозбереження. І директор знову зумів переконати в актуальності його проекту ООН і Євросоюз. Фонд «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, виділив 130 тисяч на запровадження енергозберігаючих технологій. Було проведено схід села неодноразово, загальні збори громади села Березівка. От. За умовами співпраці із фондом «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, громада мала зібрати 10% коштів вартості мікропроекту, тобто 13 тисяч гривень. Активно долучилися всі жителі села, пенсіонери, безробітні люди в селі, жертвували кошти на здійснення нашого мікропроекту. Ми звернулися також до наших спонсорів, з якими ми співпрацюємо вже протягом 5 років, до корпорації «Сварог Вест Груп» і благодійного фонду зміцнення громад, які виділили нам на ці цілі 4 тисячі гривень. От, відповідно, 9 тисяч гривень було зібрано силами громади територіальної села Березівка. Ми зібрали цей відсоток, 10%, і вступили в активну фазу реалізації проєкту.
Відтак, за два місяці замінили усі 62 вікна і система опалення на удесятеро економнішу. Та не лише матеріальним переймаються у цих стінах. Військово-патріотичному вихованню тут і раніше надавали особливого значення, тепер тим більше. Усі цьогорічні випускники висловили бажання йти в армію, а колишній вихованець школи, нині її медпрацівник, спецназівець Олег Міхалевський, днями відправився на схід. Громадою придбали для захисника всю амуніцію і просять Бога, аби в усій країні настав мир і спокій. Красу рідного села, яку діти споглядають щодня, їхня учителька перетворює на поезію. Березівко рідна, Подільський мій краю, перлини такої я більше не знаю. Берези красуні стоять на узбіччі, калина в намисті, дуби віковічні. Задушевні поетичні рядки Надії Василівни покладені на музику і лються піснею у виконанні надністрянки. Березівко рідна, Подільський мій краю, перлини такої я більше не знаю. Земля моя рідна, ти серце моє, віка хай святиться імення твоє. Ми вже залишили квіточу і співочу березівку, що розкинулась на запаморочливих кручах Дністровської затоки. Не знаю, чи ще десь є кращі краєвиди, але поїдемо шукати. Там і зустрінемось.